Доброго дня, шановні гості, доброго дня, ямничани, друзі-футболісти, вітаю вас. Ямниця на протязі останніх 100 років була, є і буде столицею регіонального футболу. Мені приємно, що сьогодні місцева влада і багато вболівальників, аматорів розпочали таку роботу по згуртуванні і працюють в футбольному клубі «Ямниця». Ви бачите, як оновлюється наш стадіон. У нас дуже є багато амбітних планів із освітленням, із табло, із багато іншими речами. Тому ми завжди раді вітати тут і юних футболістів, і дорослих, із області нашої, із України. Ну а сьогодні що? Хай перемагає сильнішим. Сильніший, з Богом. Хай вам щастить. Команди «Вихро Ямниця» Лукань Іван. Не спіши! Хорош! Завтра, який день?